Господь з вами. І з духом твоїм. Читання Святого Євангелія від Матея. Слава тобі, Господи. Тоді ж Ісус промовив: Я прославляю тебе, Отче, Господи, неба і землі, що ти затаїв це від мудрих та розумних, і що відкрив це немовлятам. Так, Отче, бо так тобі було до вподоби. Все передане мені моїм Отцем, і ніхто не знає Сина, крім Отця. І Отця ніхто не знає, крім Сина, та кому Син схоче відкрити. Прийдіть до мене, всі втомлені й обтяжені, і я облегшу вас. Візьміть ярмо моє на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і сумирний серцем. Тож знайдете полегшу душам вашим. Ярмо бо моє любе, а тягар мій легкий. Слово Господнє! Давно тому назад жив собі чоловік. Мав він багато мрій. Мав він прагнення, уподобання, мав плани. Він ними жив і ними радів. Основним уподобанням його життя було бути славним і багатим. Це людина, якої серце було наповнене вподобаннями, якими він жив. Тому часто його спостерігали як людину радісну, веселу, відкриту. Людина, яка жила уподобаннями. І сьогоднішнє Євангеліє, сьогоднішнє слово, яке ми зараз чули в урочистість святого Франциска Асізького, є також словом про уподобання. Бог також має уподобання. Не тільки люди мають мрії, не тільки люди мають плани. Не тільки людям щось подобається, а також і Богові. Саме те, що нас, між іншим, уподібнює до Бога, це наші мрії, те, що ми мріємо, і те, що ми також маємо уподобання. Сьогоднішнє Євангеліє розпочинається від молитви Ісуса, молитви про слави. Ісус, який прославляє Отця Небесного і каже: Отче, дякую тобі, прославляю тебе за те, що ти закрив великі тайни, великі речі перед премудрими, мудрими і великими цього світу. Прославляю тебе, що ти їх об'явив саме таким малим, найменшим, тим відкинутим, тим по-людськи незрозумілим. І далі Ісус веде, каже: Господи, Отче, бо твоє було таке уподобання. Бог має уподобання. Із молитви Ісусові виникає, що Бог має уподобання інші, ніж ми, люди. І Отець Небесний передав все Ісусові. Отець Небесний передав свої уподобання Ісусові. Ісус жив уподобанням Отця. І це його чинило дуже близьким з Отцем, чинило єдністю. Ісус каже, що ніхто не знає Його, як тільки Отець. Але і Отця ніхто не може знати, тільки Син, і той, кому Син об'явить. А кому Син хоче об'явити уподобання Отця? Відповідь маємо в Євангелії. Ісус каже, що нехай прийдуть до мене ті, хто втомлений і обтяжений, нехай прийдуть до мене. Ісус прагне поділитися даром Божих уподобань з тими, хто є покликаний. До того, щоб жити уподобаннями Бога, треба бути покликаним. І цікаво, в Євангелії чуємо, що покликання є скеровано саме до всіх. Не до когось виняткового, як до якоїсь малої чи більшої групи людей. Ісус каже: нехай прийдуть до мене всі.
А хто може відгукнутись на покликання? І Ісус далі дає відповідь в цій молитві. Покликаним є той, хто хоче бути укріпленим Ісусом. Укріплення, покріплення, допомоги потребує той, хто є в потребі. І тому Ісус каже, нехай до мене прийдуть всі, хто є струджений і обтяжений життям. Нехай до мене прийдуть ті всі, кому важко в житті. І саме коли дивимося на життя святого Франциска, якого сьогодні ми особливий спосіб святкуємо, саме його переміна його уподобань змінилася в моменті, коли він почав бути людиною обтяженою життям. Коли попадає після невдалої війни у полон, коли мусить боротись про своє життя і бачить страждання і смерть своїх друзів, своїх побратимів, своїх найближчих, Франциск починає взивати до Господа. Цей момент, коли людина починає бути в потребі, коли починає бути утруджена, коли досвідчує своїх меж, своїх можливостей, відкриває дорогу для Ісуса, який може нас укріпити. Саме святий Франциск через важкий досвід в'язниці, хвороби, страти сил, починає зближатися до Ісуса. Починає відкривати покликання, починає врешті цього Бога, який до нього промовляв ціле його життя, починає цього Бога чути. Другим кроком, щоб відгукнутись на покликання, його почути і прийняти, а у зв'язку з тим бути обдарованим Божим уподобанням, то потрібно бути простого серця. Ті, які будуть укріплені Богом, укріплені Ісусом Христом, яким Ісус допоможе, ті беруть ярмо Ісусове на свої плечі. Ярмо любові. Це любов має вагу. Це вона має масу. Це любов притягує. Це любов чинить життя творчим. Ісус каже, що не вистачить тільки це ярмо прийняти, але потрібно вчити сходити так, як це робив Ісус Христос. Нехай вчиться іти за мною, вчити сходити у служінні. Солод і легкість життя береться від уподобання того, що Боже. Уподобання того, що є від Отця. Від уподобання цього, що Ісусове. Цим чоловіком, який жив 8 сторіч тому назад, який мав свої мрії, плани і уподобання, був сьогоднішній святий. Святий Франциск Асизький. Людина, яка мала уподобання. Як людина, якій щось подобалось таким чином, що він цим жив. Тому Бог міг ці уподобання його виховати, уформувати. І з цієї малої людини, слабої, досвідченої поразками, вчинив великого святого, який вплинув на переміну церкви і суспільства. Слово, яке сьогодні звучить від Ісуса до нас. Це слово питання. Які уподобання ти маєш?